Ранок біля колишнього заводу «Дніпрошина» розпочався із вимог. Виробництво цього підприємства остаточно припинилося у липні 2015 року. Саме тоді звільнили понад 90% персоналу. Більшість залишилася без розрахункової заробітної плати. Обіцяного 3 роки не чекали, пішли вимагати. Пані Любов до стін керівництва привела безвихідь. Виплати досі катма. А нам ніхто нічого не говорив. От далі бумажки. Это самые визитки такие. От 5 числа вы приходите в отдел кадров. Мы пришли, все, нас рассчитали. При расчете будет, вот и рассчитаете себе будет, а денег нам не дали. А докликавшись, з'ясували, колишній директор, який нині є радником діючого, сам у відпустці. Нинішній Іван Тереньов ситуацію розуміє, але зарадити проблемі, відверто признається, не може. Завод фактично банкрот. Єдиний шанс у людей отримати свою заробітну плату, да? Послушайте, это надеяться на то, что мы все-таки договоримся с Эксимбанком, и инвестор сможет официально внести деньги предприятию, чтобы мы начали гасить те хвосты. Не почувши конкретної відповіді на питання, коли будуть гроші, мітингуючі повністю розчарувались. Юристи ж у цьому випадку радять звернутися до суду. Там їхні права обіцяють захистити адвокати від партії «Відродження». Ми, зі своєї сторони, оказуємо методичну підтримку, юридичну, і супроводження, тобто, будет избрано несколько пилотных проектов, в которых будут приниматься непосредственное участие в судебных заседаниях, будут разработаны типовые иски в зависимости от потребностей каждого работника, потому что у каждого ситуация будет несколько отличаться друг от друга. И со своей стороны мы окажем максимальную поддержку для решения этого вопроса, так как он должен быть решен в соответствии с законодательством Украины. Свій мітинг у Бурині робітники перенесли до стін штабу опозиційного блоку, бо впевнені, що завдяки керуванню партії регіонів, а саме головного очільника Олександра Вілкула, завод нині банкрут, а майно розпродали. В то время, когда оппозиционный блок был при власти, наш завод угробили, разворовали, людей выбросили за борт. А это наш сигнал нынешним, будущим и бывшим. Что если Шинников довести до безысходности, Майдан может показаться барбекю. Еврина Михаленко, Володимир Пазняк, новини 9 каналу.